Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Зараз стала актуальна тема генераторів. І звісно, я не міг її оминути, я і хлопцям на передову їх надавав. І звісно, роблю про них огляди. Сьогодні гарний день, сьогодні наші хлопці виганяють русню з Херсону. Слава ЗСУ! Дякуємо вам. А тепер трошки про генератор. Ви знаєте, вчора подивився в інтернеті ціни на такі генератори, і я, чесно кажучи, дуже засумував. Тому що деякі продавці ставлять ціну на ці генератори в 1,5-2 рази більше, ніж та ціну, яку рекомендує постачальник. Як на мене, це мародерство. Тому прошу звернути увагу на цих продавців і не купувати на них, жалітися на них, блокувати них. Звертаюсь до Розетка та інших площадок. Hotline, Розетка і інші площадки, які дають місце своїм продавцям. Контролюйте, будь ласка, ціни, які виставляються на ваших площадках. Якщо у вас на ваших площадках виставляються такі ціни, ви в першу чергу винні в цьому, що ви не контролюєте і даєте мародерам заробляти на біді. Це неприпустимо. Проїхали про генератор. Цей генератор Forte FG3500, він вже років 10 постачається в Україну. Постачальник, великий постачальник Будпостач, який також постраждав від русні, у нього склади згоріли. Так що, купляючи його, ви допомагаєте цьому постачальнику пережити ці тяжкі часи. Він уже обкатаний. Він у мене був колись, коли я займався прокатом генераторів і був і в прокаті. Не було ніяких нарікань у мене на нього. Звісно, він експлуатувався раніше. Де він міг експлуатуватися? На будівельних майданчиках. Там, де пил, там, де котловани. Тому вся проблема була тільки в чистці цих карбюраторів. Тому що фільтра ніхто не чистив, вони забивалися потім карбюратори. І це єдина була, скажімо так, особливість. А так, це дуже надійна техніка. Хочу зазначити, що окремо Будпостач постачає двигуни. Якщо вийшло з ладу двигун, ви можете запросто. Немає смислу розбирати, ремонтувати. Краще купити відразу новий, поставити, і він досить гарно працює, досить непоганий у нього ресурс. Звісно, якщо ви притримуєтесь правил експлуатації. До рахунок правил експлуатації. В комплекті йде інструкція українською мовою, де детальніше розписано, що робити, як заводити і все решта. Як на мене, навіть новачок може розібратися згідно інструкції по експлуатації, по заводці цього генератора. Зараз коротко пройду по характеристикам. У нього потужність максимально декларується 2,8 кВт, 2,7 кВт, 2,8 кВт. Звісно, це тільки пікові навантаження. Номінальна потужність 2,5 кВт, на якій можна експлуатувати, але після того, як він пройде обкатку. Звісно, бажано експлуатувати на менших кіловатах. Цей генератор має мідну обмотку. Чому добре, що мідна обмотка? Мідна обмотка, у неї проводимість струму десь 1,5 рази вище, ніж в алюмінієвій. Мідна обмотка не така крихка, як алюмінієва. І алюмінієва обмотка на великих навантаженнях вона нагрівається. Тому, якщо ви купили генератор з алюмінієвою обмоткою, це дуже легко перевірити. Він легкий. Цей 50 кг. Бачите, який малиш, а важить 50 кг. А мідний буде десь біля 40 кг важити. І експлуатуйте генератор з алюмінієвою обмоткою десь на 70-75% від потужності, щоб він не перегрівався, щоб алюмінієва обмотка дольше прослужила. Але крихкість ви нікуди не дінете, тому, як на мене, я рекомендую переплатити трошки, але купити з мідною обмоткою. Дивимося на фасад. Що у нас на фасаді? Включення, запалення двигуна, дві розетки на 230 вольт, включення самого генератора, є вольтметр, який показує, скільки вольт буде, є показник струму, буде світитися лампочка, є заземлення. Якщо ми трошки нагнемося, ми побачимо, що є датчик рівня мастила, який не дозволить запуститися йому без масла, або якщо масло використано,
то він зупиниться. Як на мене, це збереже ваш двигун. Будьте уважні, щоб цей датчик працював. Заливна горловина, як на мене, в дуже зручному місці, дуже зручно сюди заправити мастило. Масло влазить сюди 600 грам. Рекомендується 10В40, 10В30. Ну, звісно, в зимовий період 10В30. Напис на двигуні присутній. Бачите, FG. Ну, це фірмовий напис FG. Який там завод в Китаї, невідомо. Так, перевернули, дивимося. Що у нас тут? Вихлопна труба, генератор, нічого іншого немає. Хомут можна запросто одягти, якщо вам треба якийсь шланг поцепити. Так, з цієї сторони у нас карбюратор, фільтр, традиційний фільтр їхній. Як на мене, до речі, досить якісний. Так, з цієї сторони дивимося. Розберемо фільтр, щоб ви подивилися на нього. Фільтр дуже легко і швидко знімається. Бачите, він досить якісний. Є повітряна заслонка для того, щоб заводити двигун. Є кранік перекриття і відкриття бензину. Є ручка заводу. Як на мене, стартер. Стартер, бачите, він розташований трошки незручно. Я би сюди якось видвинув, для чого вони закрили. Тут під деяким кутом треба заводити. Але я скільки заводив, тут нічого страшного. До речі, оця частина, вона змінна, вона міняється, вона продається, вона невеликі кошти коштує, тому якщо вона виходить з ладу, це стандартна частина, її можна там, ну, колись раніше було за 300 гривень, її можна було поміняти. Зараз скільки коштує, не знаю. Зверху у нас присутній бак на 15 літрів, заливати бензин без спірту. Є сіточка. Сіточку ні в якому разі ніколи не витягати, вона глибока. Вона, якщо там буде спірт або неякісний бензин, вона затримає. І ви зразу зрозумієте, що ви заливаєте неякісний бензин. Туди влазить аж 15 літрів, але це і витрата складає десь 1,3 літра, 1,5 літра, в залежності від навантаження. Але це не значить, що він може працювати цілий день. В інструкції написано, що рекомендовано не більше 6 годин. Ну, а якраз це відключення, і він буде працювати не більше 6 годин. Слідуюче, є показник бензину, щоб ви орієнтувалися, скільки залишилося, щоб, якщо у вас якийсь процес іде, щоб не зупинити. Тепер подивимося на ніжки. Як на мене, тут перевернули. Бачите, да? Тут такі резинові міцні ніжки. Як на мене, дуже все просто, дуже все зрозуміло. Нема у мене ніяких претензій. Вага у нього складає 50 кг, тому він доволі важкий. Але це надійна, якісна техніка, яка вас не підведе. Інвертори, вони набагато складніші. Тому в якихось польових умовах, якихось складних експлуатацій, цей варіант, як на мене, дуже підходить. Зараз ми спробуємо його завести, залити бензин, залити мастило, завести, прогріти. Так, на рахунок прогрівання, треба його прогрівати не більше 5 хвилин, потім давати навантаження. 50 годин рекомендується обкатка. Обкатку не можна проходити на холостих обертах, треба давати навантаження. Більше, ніж 10%, але не більше, ніж 75%. Десь в цих межах. Ні в якому разі взагалі не можна експлуатувати його на холостому ходу, цей генератор, бо свічки у вас вийдуть з ладу. Вважайте це. Через 50 годин ви поміняли масло, і тепер треба міняти масло через кожні 100 годин. Також не забувайте про це, бо від цього залежить ресурс цього двигуна. Хоча він і великий, але він буде дуже маленький, якщо ви не будете міняти мастило. Так, все, зараз ми будемо заливати. Так, відкрутили кришку. До речі, тут трошки якогось масла є. Мабуть, його перевіряють перед тим, як відправкою. Так, поставили і заливаємо 10В40. Ну, тут нічого цікавого в заливці немає. По інструкції 600 грам, а залізло всі 700 грам. Бачите, ось рівень. Ось видно масло. Це і так правильно, по цьому рівню. Все, закручуємо.
Звісно, бензин дуже зручно заливати. Тут доволі широка горловина. І, як на мене, воно шикарно заливається і не хлюпається. Ну, зальємо сюди не більше, ніж літр, два. Цього вистачить, щоб перевірити. Бензин залили, масло залили, запалення включили, генератор виключений. Що у нас ще? Заслонка повітряна. Ось тут рукою тільки нащупувати. Вправо стоїть. Кранік відкритий. От бачите, тут включений, він вниз спущений. Ну, будемо зараз спробувати заводити, як це нам вдасться. Зараз побачимо. Перевірили, витягнули. Опа, тут десь на 1,5, на 1,20 м витягається. І зараз... Ні. Не хоче. А ну-ка, заслонка в іншу сторону. Він тихенько працює, але заслонку я не бачу. Дуже заводиться заслонка вліво, а нормальна робота вправо. І її не видно, досить незручно. Бачите, її не видно, де вона там, поки її нащупаєш. Але це тимчасові складності. Він доволі тихенько працює. Як на мене, всі кажуть, що інверторні набагато тихіше. Та нічого подібного. Нормально він працює в порівнянні навіть з інвертором. Якщо ви чуєте мене, значить нормально. Зараз чекаємо, поки він прогріється. І будемо, бачите, що у нас приготував, підключати. Так, генератор прогрівся. Перевіряємо, щоб був виключений цей тумблер. Цей включений. Ну, він прогрівся, я думаю, заведеться, заслонку можна вже не міняти. Ні, все ж таки заслонку треба поставити вліво. Що ж таке? Показує 230. На холостому ходу показує 230. Включаємо сам генератор. Тут він показує, оце все споживає. Бачите, воно навіть не працює, але споживає 3,7 Вт. Включена техніка. Це ходові шліфмашини. Зараз ми їх будемо по черзі включати, вони всі 900 ваттні. І подивимося, як він сприйме потужність. І тут будемо дивитися, яка тут буде потужність. Два. Ще раз. Бачите, на потужності, яка перевищувала, тому що кутова шліфмашина, пікове навантаження у неї приблизно десь біля 700 Вт. На холостому ходу вона видає менше, звісно, але пікове, виходить, що воно вибило. П'ята не пройшла, але 4 будуть працювати. Зараз ми перевіримо.
що, який висновок? Вона взяла, скажімо так, пікове навантаження, воно дозволило підключити 4 кутові шліфмашини. Як на мене, це гарний показник. На 5-й вона почала працювати, але вибило захист і пакетник відключився. І вона перестала подавати навантаження. Тому не перегружайте. Але, як на мене, задекларовані 2,5 кВт тут дійсно є. Тому в цей гарний день, коли наші женуть цю наволоч з Херсону, хочу побажати вам подальшого звільнення нашої країни. Хочу запросити підписатися на мій канал. Слава Україні! Ми переможемо!